Треба зробити, як зробили китайці, заборонити народжувати більше 2-3 дітей. Закони неможливо ввести такі в будь-якій країні, крім Китаю, мені здається, щоб заборонити народжувати дітей. Тому це неможливо фізично, практично, я не знаю навіть, що можна про це сказати. Є такі речі, як контрацепції? Ну, безумовно, ну, притримуватись цього, ну, ви праві в цьому питанні, так. Да. Можна і так зробити. Вже 16 років живу в Італії, так? От італійці взагалі, одна максимум, дві дитини – це максимум. Ну, там дуже багато вихідців з Африки, це марокканці, алжирці, тунісці. У них по двоє, по троє жінок, вони народжують по 5-6 дітей. За рахунок цього Італія процвітає. Мені здається, природа сама розбирається. Ще скільки катаклізмів, такого раніше не було. Зараз природа нам мстить і вона, по-моєму, розбереться. Я думаю, що були динозаври, від чогось вимерли. А, ну просто, так. Просто ми не пам'ятаємо. Ми не пам'ятаємо, так. Щось повинно статися безумовно. Якщо люди не проснуться, якщо вони не візьмуть свої голови в руки і не будуть думати спільно, вся планета повинна зібратися, я не знаю, як це можливо зробити, але ці олігархи, всі ці керівники країн повинні зібратися разом і якось це питання вирішити. Тому що прості люди цими протестами, з плакатами, це нічого не допоможе. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.